Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Едуард Парнет. 6 травня у Дніпрі теплий дощ, легкий вітер і низький атмосферний тиск. Литиме відночі з невеликими перервами. Синоптики прогнозують 3-4 мм води з 3-ї ночі до 3-ї дня. Вранці будьте уважні на дорогах. Обіцяє прийти серпанок. Хто ходить в гості на світанку, ви вже знаєте – серпанки. Середа буде хмарною, майже без прояснень. Ультрафіолетовий індекс низький. Температура повітря від 16 до 22 із плюсом у день і плюс 15-10 увечері. Гарно почуватися при будь-якій погоді допоможе чиста природна вода торговельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Нікополь і Марганець південно-західний вітер принесе менше дощу і більше сонця. Парасолі не ховаємо, гумаки взуваємо, але і окуляри від сонця теж тримаємо на поготові. В день і ввечері тут плюс 16, до середини дня повітря розігріється до 22. Західне крило області, жовті води і Кривий Ріг матимуть сухий ранок і малохмарний день. Опади ще вагаються, чи йти їм на захід, чи затриматись на півдні. Дощ може побризкати землю протягом дня, але це не точно. Температура повітря в день і ввечері плюс 14-16, в день плюс 21. Тиск атмосфери низький, як і скрізь по регіону. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ потішаться сонячним і теплим ранком. Плюс 16 і малохмарно, але далі дощитиме до самого вечора. Правда, чому але? Земля навесні дощам радіє. Температура повітря в день плюс 22, вітер слабкий, а тиск низький. Продовжуємо вивчати азбуку вітрів. Зе – зефір. Він же західний. Бог західного вітру починає свою діяльність навесні та досягає кульмінації влітку. Як не всі люблять солодке, так і до зефіра ставлення різко протилежне. Греки вважали його швидким і потужним, римляни – легеньким і ласкавим. А все тому, що теплий західняк приносив у Грецію дощі та бурі, а в західну частину Середземномор'я – тепло, вологу і весну. Непостійний і велелюбний зефір став батьком Балія та Ксанфа, швидких коней Ахіла. Від його зв'язку з богиною веселки Ірідою народився Ерос, а любив він насправді німфу Хлориду. Що й казати, без нашого Гриця і вода не освятиться. Урок закінчено. До побачення!